О півдні на перехресті вулиці Короленка не розминулись на дорозі легковик зі скутером. Рухались у попутному напрямку. Зіткнення сталося, коли скутерист намагався повернути. Як результат – розтрощений двоколісник, численні садна і рани у його власника 1969 року народження. Лікарі швидкої надали потерпілому невідкладну допомогу. Від госпіталізації водій транспортного засобу відмовився. Та й, кажуть медики, у цьому не було потреби. Що стало причиною ДТП, яке зареєстрували інспектори як без потерпілих, з'ясують у поліції. Між собою водії мирно домовились, хто й кому компенсує збитки. Влітку на бердичівських дорогах з'являється чимало мопедів, скутерів та мотоциклів. Цей вид транспорту доступний водіям будь-якого віку. Проте, як кажуть у поліції, правила дорожнього руху мають знати усі учасники. Серед основних правил їзди на двоколісному транспорті слід рухатись якомога ближче до правого краю дороги та різко не маневрувати.